Книга «Обережниця книга» може зробити вас багатшими. Розділ номер 9. Назва «Твереза економія». Скільки людей економлять гроші? Скільки думають постійно над тим, як придбати щось дешевше або зі знижкою? Як ви думаєте? Багацько, правда? Це притаманне майже всім людям. Одного разу в компанії з маркетингу, я тоді також був присутній в аудиторії, і саме задавали запитання. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто економить світло вдома. Звісно, це, можливо, починаючи з використання менш потужної лампи, розряджування і до постійного контролю вмикання світла. Але сам фундамент запитання – хто економить? І більша половина піднесли руку і отримали наступне запитання. Скажіть, а ви економите кошти і скільки це виходить у місяць загалом? Всі здивувались такому запитанню і відповіли, що не знають. І навіть не замислювались над цим. Звучить нове запитання. А скільки з тих грошей, що ви зекономили, маєте збереженими? Більшість обмінялися поглядами і відповіли, що також не контролювали цього. На що отримали відповідь від ведучої. Ми постійно економимо, шукаючи вигідних альтернатив. Обдумуємо стратегічний обмін заради вигоди. А в результаті підвести підсумок нашої економії ми не можемо. Як приклад, вона показала своїм слухачам щоденник, в якому враховувала всі витрати. І в кінці фіксувала суму, яку їй вдалося зекономити. А в кінці місяця в неї були підведені підсумки витрат і зекономлених коштів. Вона чудово розуміла правила фінансової грамоти і знала, що потрібно відкладати 10% доходу щомісяця. Багато з людей, які були в залі, почали заперечувати, мовляв, це витрата часу, навіщо це контролювати, на що отримали досить тверезе запитання. Скажіть, а навіщо в бізнесі бухгалтер, якщо можна обійтись без нього? Зразу почули масу відповідей на зразок. Це обов'язково. Як можна розподілити кошти на різні потреби, якщо немає бухгалтера, який вираховує все до копійки? Висновком стало те, що всі присутні говорили про потрібність бухгалтера для того, щоб у компанії фінанси були пораховані і розподіл капіталу проходив по потребі. Відповідь ведучої була наступна. Вона попросила уявити кожного з присутніх себе бізнесменом. Так, саме бізнесменом. З бухгалтером і без. Всі замислились над цим і лунали голоси. Так, це ж просто. В ньому щось є. Ось, над цим варто задуматись. Ведуча розповіла про правила фінансової грамоти у своєму житті, котрі вона розвинула у собі до автоматизму і перевела це у звичку. Вона нагадувала заощаджувати 10% заробітку і не дозволяла собі витрачати його, а постійно накопичувала, і сума в неї вже накопичила ще мала, бо ж і щомісячний заробіток був непоганий. Нічого складного, просто звичка і постійна зосередженість на накопиченні дозволяла їй кожного місяця бути впевненішою у майбутньому. Особисто я розрізняю два типи економії. Це агресивна і твереза. Агресивна економія – це та, яка формується у людей разом з відчуттям жадібності. Та в майбутньому може впливати на різні фактори життя. Наводячи приклад, хочу описати детально, що саме я маю на увазі. Уявіть чоловіка, котрий поїхав на сервіс з ремонту автомобілів і вибирає деталі для своєї машини. Перша деталь – дешева, друга – середньої ціни, а третя коштує дорого. Це чудово, коли у людини є вибір. Адже саме тому, роблячи його людина, задумується, як це зробити краще, що обрати, якість або йти на ризик, придбати найякісний дешевий товар. Ось після купівлі найдешевшої деталі чоловік поїхав із магазину. І наскільки якісним був цей продукт, і чи він відпрацює хоча б половину того, що могла б відпрацювати трошки дорожча деталь, покаже час. Це обдумане рішення. Отже, обдуманий ризик. Навіть приказка про це є. Скупий платить двічі. Також, щодо агресивної економії на продуктах, врахуйте те, що їх буде споживати одна людина, яка кожного дня бачить себе в дзеркало. Це ви. І від їхньої якості залежить ваше власне здоров'я. Власник компанії з маркетингу, коли ми були в ресторані, замовив собі те, що хотів, навіть не глянувши на ціну. Коли підлеглі його запитали, а ви знаєте, скільки це коштує? То відповідь його була така. Яке це має значення, скільки воно коштує, якщо це інвестиція корисного у моє здоров'я? Маючи здоров'я, ми зробимо в 1000 разів більше. Тут я повністю згідний, адже ми завжди розвиваємось і самовдосконалюємось, і пам'ятаємо, що агресивна економія – це гра, в якій ймовірність отримати користь набагато знижує. Перейдемо до тверезої економії. Це те, що ми з вами заощаджуємо щодня, коли купуємо якийсь продукт дешевше, щоб відкласти кошти, котрі дається зекономити. Як і у всіх розділах, зараз наведу приклад для кращого сприйняття інформації.
Припустимо, в магазині, де ви постійно купуєте продукти, ви витрачаєте енну суму на одні і ті ж продукції. Все просто. Купили продукти, заплатили гроші. А ось твереза економія. Проявляється тоді, коли ви придбаєте ті ж продукти, але дешевше. Так, саме ті продукти. Якщо ви вирішуєте вже економити, такий варіант буде найкращим. Адже при тій самій якості продукти одинакові і цінні для здоров'я також одинаково. Скажу чесно, мені подобається твереза економія. Я впевнений, що більшість людей мене підтримує. Я особисто люблю робити покупки на гуртівню, де продукти тієї ж якості при купівлі їх більшої кількості стають на 20-25% дешевшими. Це ніби й небагато, але якщо порахувати за рік, то й немало. Уявімо, я проводжу закупку продуктів на 2 тижні, витрачаючи на продукти приблизно 3000 гривень у звичайному магазині. А якщо я використовую тверезу економію, я купую ці ж продукти і сплачую замість 3000 суму 2250. Звісно, суму, яку я заощадив, можу використати як хочу. І я завжди знаходжу місце для тих грошей, адже гроші повинні робити гроші, і це чудове відчуття. Я впевнений, що отримали інформацію, яка буде корисна для вас. Любий читачу, головне, щоб ви постійно розвивались, так як це роблять успішні люди. І сама інформація, вона не буде давати вам результат. Спробуйте її використати в дії. Переведіть це в звичку, і потім отримуйте насолоду від автоматичної звички у вашому житті. І одним важливим фактором – це її велика користь і цінність для вашого життя. Перейдемо до однієї з важливих тем. А саме, що я буду робити, коли в мене будуть гроші? Уроки інвестицій, як власних заощаджень, так і нових, ми обговоримо у 10 розділі. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатими».